13 серпня мешканців району ГРЕС зібрали на зустріч з приводу організуватися проти будівництва сміттєпереробного заводу в мікрорайоні. Організатори зустрічі намагалися довести, що місцева влада виділила землю підприємцю, раціоналізатору і винахіднику, який і має намір в житловому масиві переробляти сміття. Проте перший заступник міського голови Сергій Клочко поінформував про реальний стан речей, запевнив, що жодна людина при здоровому глузді не втілюватиме заявлених проєктів у життя. Це невигідно з жодної сторони – ні економічно, ні екологічно, ні соціально. Принаймні, таке бачення ситуації у керівництва міста і діючого депутатського корпусу. Натомість мешканці, скориставшись присутністю представників влади, висказали цілий ряд претензій стосовно житлово-комунального обслуговування мікрорайону і в питанні обслуговування будинків, сміттєзвалищ і необлаштованого дорожнього переходу. Сказане людьми було почуто. 18 серпня заступник міського голови Сергій Клочко приїхав перевірити, як виконано доручення. Ви давно живете в цьому мікрорайоні? Так. Скільки років? Ну, года, мабуть, 15. Що у вас було із сміттєвими баками? От ми бачимо, новий з'явився. Раніше не було, чи були, але далеко. Що, яка була ситуація? Ну, що я вам сказав? Я вчора тут теж був. Це просто сказка. Що тут було от цього бака? І там це взагалі не можна навіть описати. І що сьогодні? Яку красоту навели, все зробили, заборчик, все там. Там все було таке грязне, все. А зараз, наприклад, усі жильці цього мікрорайону вчора виходили і любувалися тою красотою. Там були так, ветки, хто як кидав, все, що, куди порозкидувано було, де, вправо, вліво, непонятно було де. А після вчорашнього дня, ну, це просто сказка і все. Як на вашу думку, мешканці будуть підтримувати цю чистоту, бо ж ніхто здалеку гілки не несе? Я думаю, що з того времени, там от сьогодні утром я йшов сюди до гаража, то так, як сказано було, що якщо будуть жильці, то його слажувати от ці ветки, все віддільно, щоб воно було культурно, тоді підійти і взяти людині та, що буде тут убирати, щоб воно не було, ну, чистоту, я думаю, будуть підтримувати. Та тут таке було, гора сміття, і хто що міг, і від свиней, і ветки, що хто міг, то скидав. Дуже багато. А приїхали вчора чоловіка три, я їм підключив, вони поварили, сітки нормальні, а то стовби побиті були, і це все зробили. На вашу думку, люди будуть підтримувати от тепер чистоту чи навряд чи? Ні, тут ніхто нічого не підтримує. Вроді людина нормальна, але він під'їде на машині, нахаркає, накине сигарету і ще, і це йому кажеться нормально. Ну хтось скинув, ну може хтось забере. Ну от приїхав один, то я йому зауваження дав, а він мені каже, я зараз візьму бейсбольну битку і тобі по голові надаю. Культури ніякої і не буде. Даже може буде все-таки? Не буде, ніколи. Поки штрафів не буде? Да. Сьогодні у нас 18 числа, середа, обіцянки, які ми давали, зробили, переходи на Дерев'янка і на Герої Сталінграда зроблені. Ну так, да, я з маршрутки йду, то я приходжу. Ну, раніше не було переходу, це зручно було чи ні? Зараз зручно. І сміттєві площадки дві приведені в належний стан. Хочу сказати на рахунок сміттєпереробного заводу. З виконуючим обов'язки міського голови ми особисто туди під'їжджали. Там немає ні охорони, немає ніякого персоналу. Да, дійсно, там стоїть обладнання, яке перевезли з очисних, яке стояло на очисних. Видно, що там щось пробували робити. Все це незаконно. Дозвілів ніяких немає. Ми не дамо, так як ми і казали, разом з громадою побудувати там якісь сміттєпереробні заводи. Там піролізний мав бути якийсь? Там стоять дві піролізних установки, які не працюють. Говорити, що це якийсь переробний завод, не можна. А що на рахунок самого заводу, в цій зоні його не буде.
Громаді міста треба якось об'єднуватися і розуміти, що територія, на якій вони проживають і закріплена, і знаходиться біля їхніх будинків, належить їм. Потрібно створювати СББ, не потрібно боятися. Зрозуміло, що бояться відповідальності, бояться того, що треба буде організовувати якісь роботи. От, скажу вам так, ви є власниками цього житла, відноситесь до цього так, як власники, слідкуйте за прибудинковими територіями. Нічого страшного в тому, що створювати СБ немає. Тим більше останні зміни законодавства спростили цю процедуру і не вимагають там великих звітностей персоналу. Можна заключати договори з підрядними організаціями, які будуть це виконувати, з комунальними підприємствами, які це будуть виконувати. Але боятися робити СБ не потрібно.